Цієї ночі ворог здійснив масовану атаку України. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 136 ударних БПЛА, а також атакували Донеччину зенітною керованою ракетою С-300/С-400 та Чернігівщину керованою авіаційною ракетою Х-59. Військові звітують, станом на 7 ранку в результаті протиповітряного бою збито 51 ворожий БПЛА: Сумський, Черкаський, Кіровоградський, Тернопільський, Херсонський, Харківський, Житомирський, Донецький, Дніпропетровський, Миколаївський, Київський, Полтавський, Чернігівський та Чернівецький областях. Внаслідок активної протидії РЕБ 60 російських безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Інформація уточнюється. І бойова робота триває по понад 20 БПЛА. Крім того, два ворожі безпілотники повернулись назад у напрямку РФ. На Тернопільщині ліквідували масштабну пожежу, яка виникла внаслідок атаки. За даними ДСНС, пошкоджено промисловий об'єкт. Постраждалих немає. Внаслідок падіння уламків дронів на Київщині пошкоджено приватний будинок. А у Херсоні повідомляється про повне знеструмлення міста. Масові відключення електроенергії зафіксовано і у Миколаєві. Відновлювальні роботи тривають. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даних обласних військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Росіяни наближаються до Куп'янська. Про це йдеться у зведенні аналітиків Американського інституту вивчення війни. Окупанти просунулися на південний схід від села Колісніківка, яке знаходиться на півдні від Куп'янська. Що стосується Харківського напрямку, тут ситуація без змін. Росіяни намагаються наступати в районі Липців. Німеччина проситиме ЄС збільшити фінансову допомогу Україні. Відомо, що прохання Києва щодо подальшої фінансової підтримки на військові потреби буде розглянуто на саміті ЄС 17 жовтня. Про це йдеться у статті Reuters із посиланням на представника федерального уряду. Також зазначається, що канцлер Німеччини Олаф Шольц планує звернутися до партнерів у Європейському Союзі із проханням збільшити фінансову підтримку України для військових потреб. США не розміщатимуть біля України систему перехоплення ракет середньої дальності, щоб збивати російські ракети та дрони, як це робиться для Ізраїлю. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. У повідомленні йдеться, що систему не встановлять в Європі для підтримки України, але її можуть розгорнути без проблем для Ізраїля, для захисту від балістичних ракет, які запускає Іран. Це різні війни, різні регіони та зобов'язання перед Ізраїлем і Україною є різними, наголосила Сінг. Кабмін підтримав законопроєкт про відчуження земель під будівництво фортифікаційних споруд. Як повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук, документ передбачає можливість примусового, тимчасового позбавлення права користування земельною ділянкою або її частиною для будівництва та утримання військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. Ці зміни стосуються періоду дії воєнного стану. Законопроєкт ще буде розглянуто у сесійній залі Верховної Ради та у разі погодження переданий на підпис президента. Володимир Зеленський планує представити план перемоги під час виступу у Верховній Раді. При цьому деякі пропозиції цього плану публічно обговорюватися не будуть, бо зачіпають, зокрема, питання необхідних обсягів зброї. За словами радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, план перемоги Зеленського чіткий і має під собою математичну основу. Зокрема, важливими питаннями, які зачіпає документ, є те, чи готові партнери всі разом капітулювати, тому що Україна капітулювати не буде. Окрім того, Подоляк наголосив, що в плані перемоги головну роль відіграють Україна та її громадяни, оскільки тільки Україна може поставити остаточні акценти в цій війні.